Свято без святкування і без барикад. У Львові відзначили день внутрішніх військ, яких фактично вже немає, та й вояки, які готові служити далі, наразі без шевронів на формі і чекають нових одностроїв Національної гвардії. Старої служби ні офіцери, ні терміновики не соромляться, бо ніхто з львівського батальйону на Київському майдані проти народу не стояв. Зараз вже як народ до нас більш-менш відноситься, ну, більш-менш позитивно. Розуміють, яка була ситуація, що був за стан. Коли стане Національна гвардія, мабуть, будуть більш вважати, що ми ближче до народу, спокій охороняємо і при надзвичайних ситуаціях будемо охороняти територіальну цільність країни. Коли внутрішні війська офіційно переберуть функції новоствореної Національної гвардії, наразі не знають навіть командири, є лише закони, жодних наказів, але тут хочуть зберегти кожного військовика. Ніяких звільнень у нас не буде. Ми проводимо реформування. Ну і подивимося, як вже далі держава прийме рішення стосовно нашої переатестації, перепризначення на посади. Командири подякували за службу найліпшим і помінули загиблих побратимів з інших частин. Їх семеро, шестеро з них полягли на Майдані від куль, від чиїх саме і досі не знають.